українські військові мають постійну потребу у засобах пересування. Адже, на жаль, під час бойових дій несуть втрати в особовому складі, знищує ворог і нашу техніку. Тож ті, хто в тилу взяли собі за завдання шукати підходящі для військових автівки, ремонтувати їх та доправляти на передову. Сьогодні передаємо УАЗ-452 на передову. Отримали ми його завдяки, по-перше, жителю міста Канева, не буду називати прізвище, за сприяння Олександра Ігоровича Василенка, голови районної ради. Він допоміг його відремонтувати, привести в належний стан. А передавати і вести будуть хлопці-волонтери Євгеній, який вже неодноразово робив гарну справу і передавав транспортні засоби на передову. Ну, хочу, по-перше, побажати гарної дороги, щоб все вдалося. І дійсно, ця машина служила, і ви добралися цілий і неушкоджений, бо це теж не дуже легко. І, зрозуміло, передавайте привіт від нас Збройним силам. Ми в них віримо і підтримуємо. І вам дякуємо за вашу позицію. Євген із товаришем вже досвідчені волонтери. Зробили не одну ходку гарячі точки України, щоб доправити військовим найнеобхідніше. До цього передавали транспортні засоби в місто Слав'янськ. Там знаходиться 95-та бригада, там є хлопці з нашого міста. А даний автомобіль буде передаватись в напрямку Ізюма, десь приблизно там, до міста Барвінково. А багато ще потреб у військових? Як вони вам їх надходять? Ну, автомобіль – це як розхідний матеріал. У нас була ситуація, ми передавали бус на Суми, він поїздив 2 дні, на цьому все закінчилось. Вони попали під обстріл, машини нема, там потірі якісь є в лічному составі, опять треба машина. Машина їздила 2 дні. Ще на неї там збирали кошти 2 тижні, поки привели її в порядок і тому подобне. Це вже від ситуації залежить. Сам Євген співпрацює з благодійним фондом «Час надії», засновником якої є військовий капелан Лариса Когут. Тож встигає виконувати волонтерські функції і від організації, і сам від себе. Тепер отримав завдання від керівництва Черкаського району доправити автівку на схід. Також вже зараз домовляються про пошук наступних транспортних засобів та амуніції для наших військових.